Полночь, заполночь, рассвет, карандаш, тетрадь, поэт, чувства, мысли и грехи, так рождаются стихи. Надії Щедро 85 років. Писати вірші розпочала в дитинстві. За цей час жінка видала 9 збірок за власні гроші. Оскільки в нас все життя так склалось, що письменникам та поетам ніхто не допомагає, мені доводилось для того, щоб видаватися, довгий час працювати в Італії. Вперше я поїхала в Італію, коли мені було 57 років. Ось я протягом 10 років їздила в Італію, щоб заробити та опублікувати свої книги. 3 збірки авторки написані для дітей. Мене дітки надихають. Якщо я навіть бачу, як дитина грає у пісочниці, вона мене надихає. Я вже можу написати вірш якийсь. Я бачу, дитина в футбол грає, і я теж хочу написати вірш. Мені хочеться, щоб діти розуміли, що таке життя, хто такі дорослі. І щоб дітки це сприймали, щоб вони пам'ятали, що таке життя. Першим із ювілеєм поетесу привітав правнук. У кухні я футбол іграв. Наживає мені шкода, м'яч посуду розбивав. Живаю щастя. Співробітники науково-педагогічної бібліотеки організували для ювілярки творчий вечір із піснями. Все перемішали в домі наша папубек, манна й каша. Прибіжав з утра ко мені щенок і уропа. Сьогодні ми презентуємо автора, вітаємо його з ювілеєм, і він сьогодні буде розповідати про свої тексти, відповідати на питання, розказувати історію, як певні тексти створювались, чому, який був душевний стан, про що. І насправді це дуже важливо, це супер, коли людина може прийти і задати письменнику, задати людині, яка створила там якийсь прозовий або поетичний текст, питання, а про кого, а чому, а що. Серед запрошених – подруга письменниці Зоя Шаталова. Людина, яка захоплюється мистецтвом, громадським життям, небайдужа до друзів та людей взагалі. Тому ми з нею знайомі давно і надійно. Мені хотілося би побажати їй творчих успіхів, оскільки вона ще не вичерпала себе як поет. Її поетичні грані постійно відкриваються все нові та нові. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.